Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Як же ж йшов на дно Сергій Котов? Ось це кадри затоплення патрульного човна Чорноморського флоту Російської Федерації Сергія Котова. Кадри офіційно продемонстрували наші гурівці. І що треба знати про цей Котов? Нагадаю вам, це судно було збудовано, спущено на воду в 2021 році. Орієнтовна кількість екіпажу до 80 осіб. Ймовірно, вони всі пішли разом з металом на дно. Також відомо, що цей патрульний корабель, він працював в районі Керченського мосту, саме тому 8 годин Керченський міст не працював, був паралізований під час атаки. І відповідно ми розуміємо, що цей патрульний човен передає дані і взагалі зондує акваторію, що ж відбувається, чи можливо якісь дрони йдуть, чи ще щось подібне. Немає його, ліквідований, і слава Богу, що цього металобрухту вже немає в наших водах. А що цікаво, що на борту в нього є певного калібру, відповідно, озброєння, яке може працювати саме і по дронах також. І, що цікаво, також може на себе на борт Котов міг приймати також і гелікоптер. Один вже тепер точно нічого приймати не буде. Це ми говорили по південні регіони нашої території, де ми нищимо все, що приходить і топче нашу землю. А тепер трішки про північ. Там теж є прекрасне влучання. Про що йдеться? На Білгородщині дрони атакували нафтобазу Російської Федерації. Через атаку на території Губкінської нафтобази розпочалася пожежа. На ваших кадрах, на ваших телеекранах ви бачите кадри, як потужно димить. Це є серйозне влучання. І саме резервуари, де зберігалися нафтопаливні продукти окупантів, відповідно, дуже гарно палає. Влада регіону це підтвердила, що дивовижно, погодитися, тому що, як правило, вони кажуть, все збили, нічого немає, загалом всіх позбивали. Та повідомила, що нібито постраждалих немає. Ну от бачимо кадри, як воно все прекрасно палає. Що вам хочу сказати? Хочу сказати вам наступне, що січень місяць 24-го року саме розпочався з активної роботи наших оборонців саме по нафтопаливній логістиці росіян. Я вам нагадаю, це було і Туапсе в районі Керченського мосту, це Усть-Луга в районі Петербурга, це і НПЗ Ярославль, і НПЗ в районі Ростова. Тобто трощили дуже-дуже потужно. Як наслідок, експорт знизився в цей період саме палива з Росії. І 1 березня уряд терористів видав указ, що найближчі півроку на експорт паливо з Росії зась не можна. Ну тому що самим не вистачає, ну тому що наші оборонці нищать їм нафтопаливну галузь і в них є скрута. Тобто бачимо, ефективність цих ударів, окрім ефектності, також є. Це про січень місяць. Лютий ми можемо називати як успішною роботу наших повітряних сил над авіацією Російської Федерації. Тому що стільки було збито повітряних цілей, це і Іл-транспортний, це і А-50, тобто такий повітряний радар, це і Су-35, це і Су, які от власне активно використовували керовані авіабомби і скидали на наші міста, і руйнували інфраструктуру, і вбивали наших українців. Це і Су-35, які супроводжують Су-34, також потрапляли під удар. Тобто літакопад в лютому був неймовірний. Ну а початок березня ми можемо іменувати, знаєте, як такий спліт, тому що і авіацію збивали, і по нафтобазах лупимо. Ну і тут бонусом ще наші гурівці дали нам на 5 березня. Це нищення саме Сергія Котова, цього патрульного човна.
Ну, молодці наші оборонці, лише можемо їм подякувати за таку плідну роботу. І що цікаво, щоденну роботу. Тобто ми кожного дня розповідаємо вам, що наші герої вразили серйозні об'єкти Російської Федерації. Серйозні об'єкти чи на їхній території. До речі, нагадаю вам, був міст також вчора гарненько його опори підбиті в Саратові. Чому це важливо? Тому що цей міст саме росіяни використовували для перекидання боєприпасів. Розуміємо, тут пояснювати нічого не треба. Чим менше є змоги росіянам перекидати боєприпаси на лінію бойового зіткнення, тим менше вони будуть бити по наших позиціях.